Вітаю, друзі! Дякую за вашу підтримку та коментарі. Мені пощастило бути вибраним для участі на другому турі конкурсу. Мій виступ розпочнеться завтра, 20 червня о 18.45 за київським часом. Я зіграю вже повноцінний годинний речиталь, мій мажорну сонату Гайдна, перший зошит образів дебюсі і шосту сонату Прокоф'єва. Буду радий, якщо ви долучитеся до трансляції. Бувайте!